Привіт! В попередньому відео я показував, як виготовити наземну конструкцію для 20 сонячних панелей, тобто таке величезне поле, яке знаходиться позаду мене, з 76-ї круглої труби, кутика 40х40 4 мм товщиною і монтажних планочок. Я вже порахував вам, що це вийшло 5000 гривень. Сьогодні я планую його вкривати перетворювачем іржі, ґрунтувати і фарбувати. Ці процеси я не буду показувати, впевнений, що всі розуміють, що це таке, про що йдеться. Покажу вже готову конструкцію, коли я її встановлю в полі. Так от, яка ж вийде загальна вартість? Ну, нескладно порахувати, сюди на цю конструкцію потрібно, я на око вже бачу, максимум це 300 грам ґрунтовки, 300 грам фарби. Ну, відповідно, і те це 500 гривень. Ну, хай ще перетворювач іржі, там, може, там, я не знаю, ганчірки, щоб його знежирити, трохи знежирювача, ну, хай 1000 гривень. Тобто, хай загалом, от, по самому максимуму, оця конструкція на 20 панелей наземна, це 6000 гривень. Ну, я не знаю, якщо рахувати по тому тарифу, що мені рахували, поставити на дах 10 панелей 72 тисячі гривень, ну, можете, тобто ви бачите, що це лише 8% від тої вартості. Ну, зрозуміло, що зараз набагато дешевше беруть, бо вже з'явилось чимало фахівців, а самі розумієте, чим більша конкуренція, тим нижчі ціни. І ціни знизилися, в принципі, до нормального, пристойного рівня. От мені писали в коментарях, що людина робить монтаж панелей, за одну панель 2000 гривень. Ну от 20 панелей на даху вам, рахуйте, це 40 тисяч гривень, щоб їх поставити. А на землі ви робите конструкцію за 6 тисяч гривень і ставите їх самі. Ось вам і економія. 34 тисячі гривень економії з 20 панелей. І при цьому ви не знаєте ніякої біди. Випав сніг, вийшли з мітлою, шух-шух-шух, все, панелі чисті. А якщо ви зробите так, як я кажу, під кутом 90 градусів, так і взагалі їх і чистити не треба, бо на них сніг не ліпне. Ні сніг, ні лід, вони завжди працюють вам. Так от, але ж ви бачили, що цю конструкцію я роблю під кутом 80 градусів. Тобто я зробив виступи, зробив кутики. Це зайняло певний час. Саме тому ці 10 стояк я варив 4 години, навіть трошки більше. Тобто півдня я витратив на цю конструкцію. А сьогодні я вам покажу, як буду робити таку саму конструкцію під 20 панелей, тільки вже під кутом 90 градусів. Тобто, щоб ви мені не писали, що я кажу про кут 90 градусів, а сам роблю під 80. Роблю це навмисно, щоб порівнювати, щоб бачити експеримент. Зараз всі експерименти, які я провів, можете бачити в моїх попередніх відео. Панелі під кутом 90 градусів виграють впродовж всього дня в горизонтальних панелях, які стоять під кутом 30 градусів. Причому в моєму експерименту у ті горизонтальні панелі під кутом 30 градусів, вони не затінені, вони на даху альтанки, і там немає ні дерев, нічого, вони починають працювати з самого ранку і до самого заходу сонця. А панелі під кутом 90 градусів знаходяться на землі, і вони починають, на них сонце тільки з'являється о 9 ранку, от, і зникає вже о 2 дня, вже зникає, тобто той ж альтанки вони затінюються. І все одно вони виграють, тобто загально виграють. Оті панелі під 30 градусів, вони мають лише маленький пік. Я ще буду робити окреме відео, покажу вам знов. Тобто, коли сонце в зеніті, дійсно вони мають пік невеличкий і генерують більше енергії, ніж ті вертикальні. Але вертикальні вони генерують стабільно впродовж всього дня. А тоді як горизонтальні, вони мають тут таку параболу, тобто в пік і все, а потім вже мізер генерують. От. І саме завдяки цієї сталості від вертикальних панелей, від генерації, вони загалом все одно виграють по кількості кіловат, вироблених за день, і відповідно і за рік. І літом буде та сама ситуація. Оці вертикальні панелі так будуть менше давати в пік, вдвічі менше будуть давати. Ті будуть шпарити на максимум під 30 градусів. Але все одно, коли сонце встає і заходить, вони будуть вигравати.
і компенсовувати, а потім в осінньо-осінній період і зимовий, коли енергія дуже потрібна, оці горизонтальні нічого не будуть давати якісь копійки. Так, в імлу, коли дуже похмура погода, горизонтальні дають трохи більше. Але це ми говоримо про якісь вати, там 5-10 ватт, там за день там, може ви виграєте там 50 ватт. Ну, кому це цікаво? Тобто цікаво, коли вийшло сонце і ви зібрали максимум, зарядили батареї, виконали всі свої справи, попрали білизну, помили посуд, нагріли бойлери. От що цікаво. Ну, все, годі розмовляти. Давайте робити тепер такі самі стойки під вертикальні панелі. Ну, ось матеріали, які нам потрібні для монтажу. Це 76-та труба. В мене товщина, нагадаю, 3 мм, але можна і 2 брати. Вона буде стояти, нікуди не дінеться. Значить, 10 труб по 2 метри, 20 метрів. Це 3400 гривень. І монтажні планки. На цей раз трохи інші планки, тих не було. Вони товщі 2,5 мм, і такі вони трохи крутіші. І трохи дорожчі були, тобто не 200, а 250 гривень. Ну от вам і все. Оце і вартість. Більше сюди нічого не треба. Розмітив я поверху, відступив 2 см. Ось. І прочертив лінію. Відступив 80 від верху, прочертив лінію. Так само і на них буду наварювати ці планочки. І це все. 3400 плюс 250. 3450 гривень. За конструкцію для 20 сонячних панелей. Ну і монтувати будемо ось ці красені, отакі з чорною рамочкою. Дивіться які. Лонгі LR8 445 М 445 Вт відповідно. Напруга холостого ходу 35 вольт. Струм робочий 15 ампер. Вони двосторонні, а тому вони є ефективнішими. Ну от і все. Виявилося набагато простіше, ніж я собі уявляв. Оці 10 стоек переварити у ці монтажні рейки, це півгодини на все. Поклав рейку, джук готово, поклав другу, джук готово, відкинув наступну, все готово. От і різниця, не треба возитися з тими кутами, щоб під 80 градусів, щоб якийсь кіловат десь виграти. Повісив собі вертикально, чудовий виходить парканчик. Стосовно